Такі люди налізуть на сцену, хоча я вас погано знаю ще на вечір. І в мене є деякі філологічні жарти, які я розповідала лише на себе на факультеті, я хоч вам тут зараз розказую. Величенка, припевниця. Філологічна. Колочико. Колочико, привіт! Я не знаєш? Так. Я вже в його магістерського. Можете сказати, будь ласка, що я його? Це просто має мої ті самі одногрупниці, я коли буваю, що я десь поїхала на стендап, вона говорить, що Саша, мені сказала по своїм стендапам, нічого не вивчила. А ну ж дай мені відповідь на питання, типу, а хто вбив Миколу Хвильового? І дивиться таке на мене. Я говорю, па, Микола Хвильового вбив Фітільова, промис. Знаєте, ще філологіня може такі цікаві ставлення до деяких речей. Наприклад, я не люблю, коли люди парять, але дуже люблю за тим спостерігати. Тому що, знаєте, є такі цигарки з капсулою, з кнопкою. Ти натискаєш? Прилуки? Боже, вам ось така зарплата, що ви лише ці червоні прилуки? Ви ще ще парламент, Рокмец, господи! Жалко до вас. Кнопочками, хоч бачили це в житті. Є з кнопочками, так, вони дорожчі. Отже, є з кнопочками, знаєте, і зараз стали випускати, то була одна кнопочка, тепер є дві. І я вже не дочекаюсь, коли вийдуть це арки, де буде три кнопочки, 4, 10. Уявляєте, як прикольно то буде виглядати. Чи не будуть казати, що ось студенти поліщуки, фу-фу-фу, так? Будуть казати, боже, які прикольні музиканти з кнопочками. Такі співові скулукашів за гаражами, так? Як дівчина буде китайська опаска і буде казати, типу, моя любов вчила все гала неба, а ти подлюка блін курив, так? Останнє, за що хочу розповісти, я зараз на магістратурі, я проводжу уроки. До речі, поплодуйте, хто проходить практику, або проводить уроки, кажу вас. Я це люблю, дивіться, окриті уроки. І знаєте, що це конкурс вчителі року, це просто драматичний театр. Наталка, Наталка відпочиває. Це, знаєте, відкриті уроки — це стікери якісь розважують, дітям якісь там наклеєчки, тут ще щось на дошці висвічується, проєктор, тут щось крутиться, тут закриті очі, я включу вам, щоб вітру, закрити, це я вам лише, щоб зліз, знаєте, оця всі ретеки, ти ніколи більше не повториш, ніколи. Нормально провела свій відкритий урок, але ну, я не можу тут все ці конспекти. Я просто провела, коли мені написала, думаю, знаю, що просто з інтернету. Ця помилка була в тому, що почитаю раді прикола просто, знаєте? Це я скачала сайт якоїсь школи, якась вчителька теж десь номінувалася. Урок, вступне слово вчителя, діти, сьогодні ми вивчимо з вами драму Фєєри Лесі Українки «Лісова пісня». І нижче в дошках курсивом написано клас входить Леся Українка. Я такий, нічого себе! Прямо Леся Українка, прямо порвалася. Просто я, якби до мене на урок зайшла Леся Українка, я б вийшла сива. І знаєте, що вона так робила на уроці? Читала стендап, як я, наприклад, зараз. Тебе всім привіт, мене звати Леся Українка, я зараз вам розкажу, що мене бісить. Мене бісить, коли ви читаєте мою лісову пісню. Що ви читаєте? То ж не реп, то пісня, поняли прикол? І просто я вважаю, що це поганий вчитель, якщо після твого уроку діти вийдуть і скажуть, хороший ще вчителі, конкурс інтересний, так? Я вважаю, що ось я зараз на магістратурі, я співала неправильно. Хороший вчитель – це коли свого уроку діти виходять всі в цьому боті. І говорять, я хочу вбити цю корову просто. Тоді ти хороший вчитель. Мамо, Саша, дякую. Передаєте привіт кому? Філологічний факультет Львівського університету імені Івана Франка передає щире вітання Кропивницькому університету і особливо Олександру Ратошняку і пану професору Григорію Клочику. І що я молодець. І ваша Саша супер.